Міні-проекти для розвитку громади та інвестиційні програми – робочі питання чергового засідання виконкому. 14 інвестиційних проєктів підготували у профільному управлінні. В них йдеться про розвиток ЦНАПів та соціального офісу у Слов'янську, а також ремонт соціальних об'єктів, дошкільних закладів, стадіону та басейну. За цим напрямом у нас подано два проєкти. Це реконструкція стадіону міської КДЄСШ з адресою місто Слов'янська, вулиця Григорія Дановевського. Загальна вартість проєкту – 10 мільйонів 555 тисяч. І другий проєкт – реконструкція системи з дезінфекції води в басейні ємністю 800 кубічних метрів без застосування хлору з адресою місто Слов'янська, вулиця Короленка. Вартість проєкту – 2 мільйони 382 тисячі. На виконкомі озвучили інформацію про міні-проекти для громади. Слов'янськ має 3 переможців. Згідно умовам конкурсу, 50% від загальної суми на ці міні-проекти має надати місцевий бюджет. Це 521 тисяча гривень. Це переможець конкурсу обласного Христов, Рудницький і Яковленко. Є названня проєктів, вони у вас в проєкті рішення озвучені. Ну, на сесії, безусловно, всі ці проєкти необхідно розглянути, депутати своїм голосуванням, більшістю определятися, то ли підтримати всі ці проєкти, то ли одного кого-то, то ли взагалі відклонити всі проєкти, для того, щоб прийняти рішення, нам суфінансувати чи не суфінансувати ці проєкти. Окрім цього, на виконкомі повідомили про виграний тендер на ремонт пологового будинку на суму 20 мільйонів гривень та інвентаризацію захисних споруд у 2017 році.